В даному відео ми розкриємо питання по продуктивності осушувача, а саме чому він може не збирати води. Якщо ви користуєтесь пристроєм, якийсь певний термін часу, він у вас перестав збирати воду або почав збирати погано. Перша одна причина – це може бути в температурі. Якщо у вас холодно в приміщенні, відповідно осушувач може збирати воду дуже мало або зовсім не збирати. Осушувачі працюють в основному в діапазоні компресорні, або, наприклад, на елементи пельтє від 5 градусів і до 35. Вони залежать від температури, чим вона буде вища, тим продуктивність буде більша. То ви повинні враховувати, що осушувач збере, припустимо, при 20 градусах більше води, чим збере при 15. Відповідно, при плюс 5 градусах він може навіть не запуститись, у нього може спрацювати захист, і він нічого не збере при такій температурі. Якщо, відповідно, температура в приміщенні буде висока, вище 35 градусів, осушувач також ми не рекомендуємо використовувати. Він може видавати помилки і, відповідно, може не запускатись і не працювати при таких температурах. Далі. Чому ще він може також не забирати водичку? У вас може бути в повітрі сухо. Коли рівень вологості в приміщенні буде достатньо низький, припустимо, нижче 40%, він може не брати воду, тому що утворення води в повітрі дуже низьке. Він може її збирати на тому рівні, що вона буде накопичуватися в піддончику, який знаходиться всередині. І це буде той максимум, який є у вас в приміщенні. Тобто назбирає там 100-200 грамів і більше не буде нічого брати. І також, навіть якщо у вас буде дуже сухо і сприятлива температура, то йому досягнути, припустимо, там 30 або 20% буде дуже тяжко. І в цьому немає такого сенсу, тому що це вже пересушене повітря. Далі часто виникає питання також, що осушувач працює, але не запускається, не показується там якась індикація, він не налаштовується. Може бути причина в баку. Ви повинні перевірити, якщо бак заповнився, відповідно він чекає, поки ви виліте воду. Якщо ви бак дістали там повний води, це означає, що його треба вилити. І коли ви вставите осушувач бак назад, то він зразу реагує, і вам буде достатньо почекати декілька хвилин і подивитися, якщо він включить вентилятор і включить компресор, то значить він продовжує свою роботу. Значить була причина в тому, що був бак заповнений. За цим ви також повинні слідкувати. Стосовно баку також потрібно слідкувати, щоб він був добре вставлений. Бо якщо ви не до кінця його вставили, бувають моделі осушувачів, які не захлопують, тобто немає механізму, який примусово дотягує бак, то він може бути неплотно вставлений, і від цього датчик не буде бачити саме цього баку, і осушувач тоді не запуститься. Також з одною з причин може бути поганий збір водички через циркуляцію повітря. Осушувач ви повинні розташовувати в приміщенні так, щоб була хороша циркуляція. З задньої частини він забирає повітря в цій моделі, зверху він випускає. То відповідно до кінця впритик до стіни не ставити осушувач, щоб була відстань хоча б 30-40 см. І відповідно зверху не накривати, не ставити кудись там глухий кут, щоб там був стіл, там десь ще з чимось накрите, щоб він гарно пропускав повітря. В цьому може бути така дуже суттєва різниця, де ви його розмістите. Стосовно забруднення, також це дуже важлива річ. Осушувач оснащений фільтром багаторазовим для очистки повітря. Так, він затримує основний пил, але якщо не чистити, і проходить великий термін часу, припустимо, там півроку, пил може накопичуватися на самому радіаторі. Коли він накопичується, він забивається. Відповідно, йде погана циркуляція повітря, погано накопичується водичка на цьому радіаторі, де проходить процес якраз конденсації. Відповідно, продуктивність може впасти. Були такі випадки, що були проблеми, що був забруднений датчик вологості, він неправильно працював, ми прочищали датчик, прочищали радіатор, і була причина також, що водичка переливалась поза межі баку. За рахунок того, що отвір був дуже сильно забруднений, і там було всередині піддончику багато бруду, відповідно вода йшла вже через інші місця, там де вона не повинна йти. Тому от окремо ми виділили таке питання по забрудненості. Наприклад, стосовно помилок. Осушувач може видавати певні помилки на дисплеї,
І ви також повинні враховувати їх і не лякатись, якщо ви побачите певну помилку. Якщо у вас буде H1 горіти, це означає, що це підвищена вологість. Якщо буде горіти у вас LO, це означає, що це низька вологість. В цих режимах, якщо LO, осушувач може не запуститись. Якщо H1, він буде працювати, але просто не буде показувати вологість. Це нормально, він просто коли опустить до рівня, там, припустимо, 90%, він вже відповідно буде показник показувати, і він буде далі у вас часом падати. Стосовно інструкції, ви можете подивитись, є інструкція на українській мові, де написано всі основні моменти по налаштуванню, по помилках, по правильному експлуатації осушувача. Ну а звичайно, далі ви завжди можете уточнити у нас по телефонах.